Так, всі повідходили звідти. Забирайтеся всі звідти. Забирайтеся звідти. Де хочете там існувати? Внизу Саме там, мені не видно, хто іграє стадіон. Не стійте тут, будь ласка. Давай!
Ты сам забил? Я тут на тренировке. Да, мам. Склади граючих команд. Сокіл Сокулівка. Вармінський Микола, номер один. Міліцейка Ірун, номер три. Смикало Олег, номер 12. Вармінський Володимир, номер 8. Сметана Володимир, номер 4. Сметана Дмитро, номер 9. Бурковський Вадим, номер 5. Міліцейка Ірун, номер 13. Лобучок Богдан, номер 7. Бігун Михайло, без номера. І Комин Віктор, номер 3. Евеліна Ярмоленці, форма зелена. Номер 1, Мердюк Валерій. Номер 3, Ошовський Артем. Номер 6, Мельничук Олександр. Номер 14, Загородський Сергій. Номер 16, Мусаков Олексій. Номер 23, Приступа Дмитро. Базилюк Роман, 33 номер. Мельник Максим, номер 7. Штокало Григорій, номер 9. Вибачай, номер 31. І Бородій Дмитро, номер 10. Попали.
візитки. Thank you.
Як пропускати кожен раз? Я пропустив три, це вже четвертий. Давай. Сережка! Заберіться звідси всі. Заберіться звідси. Здорово. Та ж хлопчар каже, що вона заходила. Подходь!
Можете виїхати? Другий, можете? Доброго дня. На біля лікарні тут недалеко живе. Кажуть, що вона заходила на цю. Кажуть, що була. Рош! Анатолій, вона була тож? Вийшла та є друга, не ця стара. Так. Зараз позвоню до мене, що я, вона за мене. Я позвонив до тої Наді, що поїхала. Ви без привоза бігте! Поняли що? Ого. Ваня!
приходити на тренування, то постояли. Стой, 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 стой
мікрофону моє. Так, 31 хвилина, залишилося одну подругу на камеру. Що? Ну я закриваю кожен раз фішку, коли виводиться м'яч, але я не думаю, що вистачить. А вони що, переставали? Ні, вони похваляються. Вони на юношах нас. Чого так? Ну то більше ніколи такого не роби. Якщо тато щось дає, то не ведись. Там транспорт вийшли. Раніше було? Ні, я думаю, що це вона, але тобі просто не можна їсти мисного на ніч, понімаєш? Гульку! Ось це бачили. Ні, я її їла, але трошечки. Що, наче, так, я її їла, але чуть-чуть. Ну, не багато. Мені раніше. Уй! Уй! Розчіпляй його! Не знаю. Діва, Діва! Невідомо, що. Що зараз? А де ти зараз є? Що ти робиш? Ладно, ладно. Значить, ти втрох. Зараз вже 0-3 було. Правильно. Просто подивитися на штатів? Як ти так підтримав? Я в шокі. Не збровки, Сережа! Не збровки! Вова, я боюся, що ти зараз купиш за 500 гривень, потім мені будеш голову морочити. Маша, пішли! Піша, блін! Дві скажи, яка ціна, але потім покажеш мені, що цінник. 500! Якщо ти купиш, то покажеш мені цінник, Вова. Взагалі, подзвониш мені і поговориш зі мною, добре? Добре. Вершик!
Ти маєш закінчити по вилученні. Діма! Діма, давай трохи мошки! Алло. Вов, а куди ти спішиш з цим штативом? Я поняла. Але, будь ласка, дзвони мені і не більше 350 гривень ні в якому случаї не трать. Ти мене чуєш, Вов? То ми домовились чи ні? То перезвониш мені, будь ласка. Добре? Ну, на чому ж можна?
Я так, блядь, мать мені не дивиться, ти знаєш, що за пишення нахуй. Діма! Діма! Мішаня, ти не входиш, є? Аж впереді, Діма, прийди в порядок один, то що ви що? Вона впереді один піде, ну. Ну це нічого такого нема, ти дав, що торпець треба. Грай, блядь, розпись! Викидай! Це можна суддя, ти ж там тримав за все. Офаршар! Є! Риша грає, я фоткаю!